Так, ну з цими двома зрозуміло, що по Семену. Не знаю нічого. Ти знаєш Миколу Семеновича, Миколу правильно? Семеновича я знаю, Він так. жив в Дрижині. Він десь разом кудись пішов, в якесь училище чи що. Десь він появився, я не знаю. Ну, по-моєму, він не воював. Ну, він же був, це ж твій брат двоюрідний, Микола. Ні, Ну, чекай. Да, я да. знаю, ну, по-моєму, він не воював. Я не знаю, Ну, де він. твій двоюрідний брат Микола Литвин, то, Да. звісно, не воював. Навіть якщо там у вас 10 років різниці, то йому було 10 Ну, років, от коли тут під десь, окупацією да, попав. от він не воював, і от він десь появився тут. Ну, напевно, Семен жив окремо ж десь. Окремо не в Дрижині, а десь Ну, не там. знаю, де він жив, тому що він, Микола тоді до діда приходив після війни. От я з ним зустрічався, і це саме. І, кстати, він женився на сестрі дядька Івана жінки. От. І потім поїхав в Донецьк, десь в Донецьку, там він десь працював, не знаю, де він там. На Да. сестрі Павліни, да? Ну, Паша Григорівна була, Поразка, це Паша Григорівна Павліни. була, це дружина дядька Івана. Да. А дружина Миколи Семеновича Литвина була теж Надія, по-моєму. і отчество в неї було таке ж, як у Павліни, да? Ну, Пашки. Паша Григорівна і Надія. Надія була Надя тут. теж Григорівна, мабуть, Да, була, да? теж була Надія. От. Ага. І вони всі були якого прізвища? Невідомо, знаєш? Ну, Литвин? Ні, в дівоцтві, невідомо, да? А, Паша Григорівна, не знаю, які прізвища. Ага. Ну а в цьому Миколи там були діти чи Були невідомо? діти, не знаю скільки. Іде. І він десь там в околицях Дрижиної, він десь, коротше, не там. Ну, невідомо, де він. Я не знаю, де він є, де Ага. він жив, де він був. От, і знаю, що він зразу після війни, десь, тоді ж десь на будівництво вибувалися, їхали на шахти, на заводи будувати, це ж розруха ж. От, і всі тоді їхали десь на будівництво, куди хто мог. До речі, а коли Дмитро Іванович Литвин помер? Коли помер? Не знаю, коли помер. Десь приблизно 70-й рік. Тобто десь тоді ж, коли й батько, плюс-мінус, так? Да? Десь приблизно. Михайло. Дід Дмитро, він осліп. От. І він доживав у дядька Івана, сина свого, В в Дрижині, там же. Кобиляці. Дядько В Іван Кобиляках, теж ага. в Дрижині не був. Він прийшов з війни. Дядько Іван був в блокаді в Ленінграді. От. Прийшов з війни. Туди-сюди, він в блокаді, комуніст, і його забрали в райцентр. Чи сам забрали, чи пішов він туди. Значить, і він працював у Кобиляках і жив у Кобиляках уже після війни. От, в Кобиляках жив. Там він женився, чи не там, чи де він тут женився, не знаю, де він женився. От, ну там він жив. Я до нього часу їздив в гості. І ще дід був. Я знаю, що я приїжджав з армії у відпустку, по-моєму. Це було в мене 60. Четвертий рік. То я їздив ще в Кобиляк, от, і дід ще був живий в 64-му році. І він жив то в Кобиляцьках у дядька Івана. Ну, там же ж Кобиляки, це хоч і райцентр, там вроді як селище міського типу, але там же всі по приватних садибах все одно живеш, правильно? По Це хатах. вже от останнє время, десь вже 80-ті роки, може, там будували п'ятиэтажки, там декілька п'ятиэтажок було, значить. От, а там В це общем, всі. Іван наскільки був взагалі старший чи молодший за батька твого? Непонятно, Не так? Да? знаю, дуже небагато. Небагато. Небагато, не Я не набагато знаю, чи старший, молодший, чи старший. ну, Як би хорошо. згадати. Ну, якщо Микола Литвин одружився на сестрі Павліни, Ну, вона дружини молодша. Іване, Ну, сестра от, то молодша була. Семен, мабуть, точно був Ну, ні, я за не знаю. Івана старший чи молодший? Старший? Ну, Семен, значить, наверно, старший був. старший. Семен старший за Івана був. Семен старший був десь там. Захар теж був старший. От, і, по-моєму, Мишко був самий молодший. Мій батько був самий молодший. Це точно. Якщо він був самий молодший, Да. а дід встиг
ще мати 5 дітей до нього, то дід був старший за твого батька років на 35, мабуть, да? Ну, десь якщо так. Там ну, я тобі рік так... виносила, рік відпочила, рік виносила, рік відпочила, 20... то між самим молодшим і самим старшим дитиною десь років 10, мабуть, різниці, да? Ну, може і так, може більше, може менше, я не знаю. Ну, якщо так, років 35, 20, 15, тоді десь дід, може, і родився десь в 85-му році, десь, може, 90-му, 85-му році там. От. Так, ну виходить, що в ну там понятно, що по датам ніхто нічого не знає, плюс-мінус. Ну тут головне хоча б з роками плюс-мінус зорієнтуватися. В общем, у Івана Литвина Дмитровича була донька Тетяна, правильно? Да. Донька Тетяна. І більше нікого. І зведена. І в Паші була дочка. Ага. У Паші була від дочка. Іншого чоловіка. Да, він Паші була дочка. Ну і ти про Тетяну цю ти взагалі її бачив? Ну Таня жила отут під Києвом, тим самим. На виїзді з Києва по Одеській трасі, це село. Українка? Так. Одеська траса, Українка. А, Гліваха? Та ні, ну по Одеській трасі, яка Гліваха. Перше село тут, Чабани. А, Чабани. Чабани. Вона жила в Чабанах. Вона закінчила Полтавський пединститут. От вийшла заміж за офіцера, який служив в Германії. І потім він запив, і його з армії кишнули. А так вони часто до нас приїжджали сюди, от сюди, от комнату, от, в смислі, ну, де. От. І вона поїхала на заробітки в Італію і там залишилась. З цим Віктором? Ні, вони розійшлися. Віктор десь лишився тут, в Чабанах. Якщо живий, він там. Як її прізвище було, ти не знаєш, чи знаєш? Кузьменко. Кузьменко. Кузьменко Тетяна Іванівна. В неї тут лишився син і дочка. Ну, син Андрій, мабуть, а дочка я не знаю, може ти знаєш? А дочка я не пам'ятаю. Це може бабушка пам'ятає. Так. Так, а... Ну, а син, я не знаю, як його прізвище, Кузьменко, чи Литвин. А, то вона ж може залишила. Вона розійшлася? Да. А, дочка Наталія. У мене записано. А, ну от. У мене записано, тільки фотографії немає. А Андрія є, дитяча. Так. Ну і тоді в мене ж було. В общем, де вона там зараз в Італії, непонятно. Не знаю. От коли телефон був этот самий, то в мене був телефон в Чабанах її. Ага. Ну, а зараз же телефонів немає городських, все. Нічого нема. Ні, ну як, можна, звісно, подзвонити на городський телефон, але якщо він ще в них є. Так, а вона була старшою за тебе чи молодшою? Хто? Тетяна. Старша кого? Тебе. А, ні, чи молодше? Молодше, звісно. Наскільки, не пам'ятаєш, коли вона там народилась? Ну, дати я не знаю, чи ти пам'ятаєш, чи ні. Може, дати і ні, а десь рік же ж ти точно маєш. Ну, років на 10, мабуть, може менше. Молодше мене. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Ну і Андрій цей, і Наталя. 10, там... мабуть, багато, мабуть, менше, ніж 10. А з Андрією Наталією скільки було, там ти не пам'ятаєш, так? Да? Ні, ну раз була... Ну, коли вони там були малими. Ти там ми жили в Боярці. Який рік був? Ще, по-моєму, в Боярці жили, як вона вийшла заміж. Ми... Вона тоді була в Полтаві, правильно, коли виходила заміж? Чи вже тут? Ні, тут Кузьменко жили, от з Чабанів. А, то вона вже приїхала в то Київ жити? Була тут, я не знаю, де вони саме. І після цього вони до нас часто їздили в гості і приїжджали навіть і в Боярку, на, в смисі, на, не в Боярку, а да, в Боярку приїжджали і сюди приїжджали. От. Жалко мені, Тетяну би треба би як-то знайти зв'язки. Ну то можна, ми ж, от. Дивися, фото і, ну якщо вона жива ще. Ну, я думаю, що... О, фото її дитяче, ну, по молодості в нас є.
Хто? Тетяни. А... От. Ну, це зовсім вона молоденька ще. Ну, це єдине, що там в мене є. Фото є. Як її прізвище Литвин є. Цей по батькові є. Плюс-мінус, якби ще дату народження знати, то це взагалі було б цей. Але ми знаємо, що вона де там, в Італію, типу, да. Приїхала. Ну, от ми знаємо, що вона Італії. То можна, в принципі, спробувати там. Та десь... тут можна спробувати по-швидше через Андрія. Щебанів. Ну, якщо у нас... Ну, можна через Андрія. Можна через Андрія. Якщо він в Чабанах залишився. Бо це ж село таке, що там могли і викупити, там... Ну... Он, у Вовки ж мого друга теж в Чабанах була хата. Вони ж її продали. Ні, ну... Там вона, звісно, була невеличка, там 300 було в нього. Але за 30 тисяч вони її продали. Ну, то це ж Київ. Ну, це майже, це, там земля дуже дорога, так що. Це ж Київ. Могли і спокуситися. Ну, таке. У нас залишився Захарій. Не знаю зовсім нічого. Знаю, що Марія Захарчиха, і в неї теж дочка була Наташа. Наташа? Да. Чи Тамара? А може Тамара? Бо в мене написано Тамара. Значить, навірно, вона Тамара. Ну, ти не знаєш навіть, чи в Дрижині вони були, чи ні. Ні, вони тут жили в комунарі. Угу. Жили в комунарі Захарчиха, Марія і Наташа. А потім десь кудись, не знаєш, звісно, куди вони подівалися. А так вона була тут так, Захарчиха так і називалася, що вона Захарчиха. Ну, хорошо. З тими родичами нехай воно, ми цю... Як її там звати? Наталю з Італії. Чи як? Наталю зараз? Що? Тетяну. Тетяну з Італії ми спробуємо відшукати. Бо он що тут казати? Я он по батьківській лінії. Кого ти хочеш шукати? Тетяну з Італії. З Італії. А, з Італії. А я да. Думаю. От. Що тут казати? Я он по батьківській лінії знайшов таких родичів, про яких взагалі ніхто не знав. Суто по документах. Отак. Ну, так, як говориться, в Італії. От. А тут живу, сподіваємось, що людину знайти, це має бути легше. Ну, хорошо, значить, в 6 років ти переїхав до родичів матері. Так, да, до своєї бабушки, до баби Марини. А Олександр був же теж тоді там живий, там який? Здоровий чоловік, і Олександр Васильович. Ви. Ні, вже помер, я ж тобі сказав. Він помер десь раніше, чи ми туди переїхали. Ага. Ти його не знав навіть? Я його не знав. І не знав, коли він помер там? Чи... Ну, десь в 40, там, я не знаю, 6-му, може, 7-му ага. році десь. Після війни вже помер. От. Війна закінчилась, і він після цього помер. Ну, і він там ото брьовна таскав, і ага. Відірвав здоров'я своє, і помер. Добре. Ну і Морена, вона займалася господарством, там, ну, хатніми вона, справами, вона... там, городництвом, таке там, да? Ну, в дворі, вона вже, я знаю, що вона вже не робила на виробництві в колгоспі там. Вже була вдома. Хорошо. Ну, і померла вона... діда, прадіда свого ти... То якого? Не знаю. Прадідів ти своїх взагалі не знаєш. Прадідів і прабабусь ти особисто не знав. Ні особисто, ні... Угу. Ці теж жили в Дрижиній греблі стільки, скільки жили, правильно? Я жив в Дрижиній греблі до 56-го року. Ні, а я маю на увазі твої предки по матері. Вони теж, от скільки себе пам'ятали, всі були звідсіля, з Дрижиної греблі. Да? Я, там же воно села кругом хутора, не знаю. Ну, всі з цього регіону були. Прийшлих таких, що, щоб сказати, що... Прийшли і оселилися там після Другої світової, або після Першої, знаю, або ще коли. Не оселились, вони такого там, такого не... там не було. Давно не всі не жили десь там. Угу. Ну, хорошо. Що по віку? От Олександр Литвин там помер, наприклад, там в 46-му чи якому році. Це скільки йому було, плюс-мінус? Ну, якщо баба Марена померла в 53-му році, їй було десь 66, по-моєму. В 53-му році було 13 років. Ти знаєш, що вона в 53-му році так. померла? Може, і дату знаєш? Ні, не знаю. Їй було приблизно 66, так? Да? Да, приблизно. 66, по-моєму, точно, а 53-й приблизно, може, 52-й. Ага.
не знаю. Ну, десь отак орієнтуюся. 50. Угу. От. Ну, значить, 66 це було, 13, то десь теж ідіт такий же, мабуть, був. Це був 1885-7 рік. Угу. Практично вони були з дідом Дмитром однаково. З дідом Дмитром вони були однакового віку? Ну, приблизно однакового віку. А з дідом Олександром? Ну, дід Олександр і дід Дмитро. А, вони були однакові. Ну, так. Хорошо. Угу. Так, ну і всі були з дрижиною. Олександр займався на лісопильні, працював. Ну, когось там це ж вони працювали, дехто куди треба, туди й пошлють. Сьогодні на лісопильні, завтра нема що пиляти, пішов десь кудись. Угу. От, це ж така річ була. Це ж ти. Це ж кожний ранок колгоспники йшли на наряд, називається так, наряд. І бригадир посилав кого куди. І якщо ти з бригадиром у хороших відносинах, то тобі робота давалась полегше. І за одну роботу писали один трудодень і один і одна десята. За другу роботу писали за цілий день роботи 0,8, допустимо, трудодня. От, і так. От. Тож бригадир роздавав наряд на роботу. Тобто ви жили з Мореною. У вас ще хтось жив в тому ж будинку? Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!